У регіоні вже стартував опалювальний сезон. Закарпатці обігрівають власні оселі за допомогою газу, електроенергії та твердого палива, тобто дров. Через нестромлення та обстріли критичної інфраструктури попит на обігрівання електроносіями серед населення значно знизився. Пані Катерина проживає у квартирі, тож у якості опалення обирає газ. Жінка каже, це найвигідніший варіант для обігрівання оселі. Я особисто вважаю, що дровами не дуже вигідно, це дивлячись кому як. У мене в батьків будинок, у них теж газ є. І, наприклад, ставити твердопаливний котел не супер вигідно. Котел коштує великі гроші, дрова теж дорожчають, тому вони не переходять, вони залишаються на газу. Коли є газ, в принципі, щось інше використовувати, як для мене, недоцільно. І навіть коли вимикали світло, то газ завжди, ну, якби котел можна підживити якимось мінімальним екофло чи ще щось, і завжди буде опалення. Тому поки що тільки газ. Краяни притримуються думки, що найкращий варіант опалення – газ, адже він не потребує залучення додаткових маніпуляцій. Достатньо просто увімкнути котел та контролювати температурний режим. Ми використовуємо газ для опалення, тому що дрова у нас, літня кухня отаплюється. Ну, вигідніше, ну, звісно, газ. Тепло, зручно і постійно. І постійно газовий котел, це коли захотів, включив, коли захотів, виключив. По мірі необхідності включаємо, виключаємо. Екологічно чистий, дешевий. Місцеві жителі, які проживають у приватних будинках, частіше обирають у якості опалення дрова, адже вважають, що це вигідніше. Наверно, з дровами, я так думаю. Що з дровами? По-перше, натопились, не буду класти до завтра. Ну, от, економно, розумієте? Звісно, з дровами краще. Використовую дрова, котел на дровах, ну, кладу огня. Але я думаю, що зараз ще топлю. Уже холодно вранці, вже підкладую огня. Пан Іван для обігрівання оселі використовує електроенергію. Газ та дрова залежно від потреби. Чоловік каже, йому зручно застосовувати декілька способів опалення. Щоб була постійно електроенергія і газ, то газ вигідніше, дрова дорожче. То ви все використовуєте? Так. Однак працівники ДСНС попереджають про небезпеку кожного з видів опалення та наголошують на важливості дотримання правил пожежної безпеки у побуті під час опалювального сезону. У нас застосовуються газові, електричне та пічне опалення. У Мукачівському районі найчастіше трапляються пожежі в опалювальний сезон іменно за пічного опалення, але ми рахуємо, що кожне опалення є небезпечним. Електричне небезпечне, коли є відключене світло. Газове опалення може бути небезпечне, якщо його неправильно влаштувати. Може бути витік газу і буде отруєння, або воно може вибухнути. Якщо дотримуватися правил пожежної безпеки, то людина може берегти своє життя і не виникне пожежі. Кожен самостійно обирає спосіб обігрівання оселі залежно від своїх потреб та фінансових можливостей. Як бачимо, краяни вважають газ найвигіднішим варіантом опалення. Однак господарям варто потурбуватися, як саме заживити котел, аби перебої з мережевою електрикою не надавалися в знаки при опаленні помешкання. Експерти закликають українців звертати увагу на безпеку опалення, адже недотримання простих правил може призвести до небезпечних ситуацій.